Жителі великих міст їдуть сюди за тишею, спокоєм, гарними краєвидами і багатою природою. Курінька заснована козаками. Через що Курінька? Тому що будували куріні до черету. Ця земля має безцінний скарб. Дві столітні земські школи за проектом Опанаса Сластіона, який започаткував український архітектурний модерн. Земська школа побудована у 1912 році. Тут 8 років власними силами будували церкву в селі, де живе всього 120 людей. А в сусідньому, ще з меншим населенням, знаходиться єдиний на район дитячий будинок сімейного типу, який відкрила родина з Західної України. Чим ще цікавий Курінківський край, що в Чорнухинському районі, розповість програма «Манівцями».